Вінницькі лікарі склали присягу на вірність Україні. Медики лікуватимуть поранених в зоні АТО. Наразі готуються до від'їзду. Вони рятуватимуть життя бійцям в 59-му військовому мобільному шпиталі. Більше про це знає наша Лариса Бондар. Сьогодні вони не у білих халатах. Традиційний робочий одяг змінили на військову форму. Медичне приладдя – на автомат. Лікарі складають присягу на вірність Україні. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Зовсім скоро майже сотня лікарів відправиться на схід – рятувати життя захисників. Ви першими приходите на допомогу бійцям, боякам на передовій, до тих, хто захищає сьогодні нашу землю. Медики вже пройшли спеціальну підготовку у військовому медичному центрі. Більшість – добровольці. Батьківщина – це ж сім'я, її потрібно захищати. Оксана Карпенко прийшла підтримати свого чоловіка – лікаря-реаніматолога. Сама теж лікар. Каже, хотіла їхати разом із ним. Та мають двох неповнолітніх дітей. Думаю, що наші чоловіки і, зокрема, мій цю свободу, волю, справедливість і перемогу здобудуть. Яких не спинити там, то вони займуть всю нашу Україну. А вона нам досталася дорогою ціною. Юрій Белієнко – травматолог. На схід вирушає не вперше. Каже, найстрашніше те, що в бій ідуть новачки. Тож певен, досвідчені спеціалісти мають бути поряд. Це дуже екстремально важка ситуація. Це робота сутками, це робота не покладає рук. І це ви не розумієте, що ми можемо стикнутися. Я це добре знаю, тому я туди їду. Ось зараз почали серйозні бої, дуже великі ранення, втрати. Треба кваліфікованих спеціалістів. Мобільному госпіталю найбільш бракує хірургів. Лише за 2 місяці там провели понад 200 операцій. 30% із них надзвичайно складні. Проблем по медикаментам не виникало. Ми отримуємо медикаменти централізовано з Вінниці, з військово-медично-клінічного центру. Також отримуємо медикаменти відповідно до заявок з Харківського військово-медично-клінічного центру. І багато нам допомагають люди, які привозять гуманітарну допомогу. Одягом особовий склад медиків новобранців забезпечили. Бронежилети та каски командування обіцяє видати по приїзду на місце дислокації. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».